Вітаю, друзі! Сьогодні мова піде про те, про що ви питали дуже-дуже багато раз, і я ніяк не міг дати вам на це відповідь. Відповідь про наш інструмент. Тому що протягом років, які ми працюємо, було дуже багато запитань про те, про інше. І логічно, що цю тему треба було розкрити набагато швидше. Але з одної точки зору це так, а з другого боку це не зовсім так. Тому що, наприклад, 2 роки тому у нас було наполовину менше інструменту, і тому розказувати не дуже було про що. На даний час я вважаю, що у нас є така практично повністю укомплектована комплектація. Можливо, якісь ще є такі речі, які я би ще хотів придбати, але це вже такі, знаєте, вже такі дуже-дуже не те, що, тобто вони не є необхідні, але все ж таки полегшили би деяку роботу, але основний інструмент у нас є, і сьогодні у нас буде оця така тема. Я думаю, що це буде досить цікаво, тому що, повірте, інструменту у нас є досить багато. Розкриємо цю тему, я вам покажу цей весь інструмент і, відповідно, розкажу про нього. Що би я, можливо, хотів поміняти, постараюсь всі деталі підчеркнути. І ви, у свою чергу, якщо маєте що додати, то пишіть, що можна ще придбати, щоб полегшити оцю нашу пічну роботу. Тож, давайте перейдемо до інструменту. Інструмент є у цих ящичках, є за ящичками, є ще рештовочки, драбини і тому подібне. Перед тим, як ми перейдемо до цього огляду, треба підчеркнути деякі речі. По-перше, треба основне наголосити, що це не є реклама Дніпро-М. Так, можливо, я би хотів, щоб це була реклама Дніпро-М, але Дніпро-М, може, і не знає про наше існування, хоча у нас дуже багато інструментів Дніпро-М. По ходу я розкажу, чому їх так багато. І це може виглядати як реклама Дніпро-М, але ви самі розумієте, що Дніпро-М має наскільки багато цих магазинів в кожному місці, що думаю, що там реклами вище голови. Тому так воно вийшло, що у нас багато цього інструменту, але, повторюю, це не є реклама. І як будь-чого, що я буду показувати, тобто це просто речі, які ми купуємо без ніяких там рекламних цілей. Це по-перше. По-друге, також треба зазначити, що наші всі інструменти, вони формувались від потреб. Спочатку, до повномасштабної війни, ми підлаштовували їх під наш автомобіль. Це 5-й Гольф з великим багажником. І весь інструмент, який у нас є, він вміщається повністю в багажник 5-го Гольфа. Тобто у нас немає ніяких, тобто ми не складаємо ніякі сидіння, ми там не завантажуємо салон автомобіля, це все стільки в багажнику. Це для мене великий плюс, тому що я люблю, щоб це було все компактно, акуратно, гарно. Я не люблю їхати, наприклад, 600 кілометрів, щоб мені там десь над головою висіло щось і тому подібне. Тому ось такий нюанс. Це були перші вимоги, тобто, щоб воно все вмістилось в багажник, а потім вже, коли почалась повномасштабна війна, коли почались відключення світла, була така ж у нас умова, щоб ми стали повністю автономні. Відповідно, у нас є інструмент як для такого нормального способу роботи, коли у нас є світло, немає ніяких проблем. Відповідно, у нас є і весь інструмент для автономної роботи. Тобто ми не є залежні від електроенергії, і навіть коли ми їдемо на об'єкт, де нема ризику того, що електроенергія пропаде, ми все рівно беремо з собою всі інструменти у випадку того, щоб якщо пропаде електроенергія, щоб ми не сиділи, не чекали, коли вона появиться. Тому зараз ми перейдемо спочатку до огляду того інструменту, яким ми працюємо з електроенергією, а потім я розкажу, у нас такі є 2 ящички автономні. Також можна зазначити, що практично весь інструмент у нас знаходиться у таких ящиках. Фірма ось така Q-Brick. Ці ящики, до речі, перший наш ящик це був оцей великий і ось цей. Ними ми користувалися приблизно 2, а може і більше роки, а потім вже, відповідно, докуповували ось ці. Але оці ящики треба дуже добре вибирати їх, тому що ось цей самий виробник або, напевно, якась підробка є з такою самою назвою навіть в епіцентрі. Тобто стоїть ось цей оригінальний Q-Brick, і на тій самій поличці біля нього стоїть теж нібито Q-Brick, але якість зовсім інша, тобто пластмаса зовсім інша. І навіть оця наклейка, вона тут така, знаєте,
типу така прорезинена. Там, по-моєму, звичайна наклейка. Тому ті зовсім різної іншої якості. А от саме ось такі, де є ось така оригінальна наклейка, де є навіть така позначка типу Ютубу. Ось це ящики, які такі, знаєте, перевірені часом, перевірені нами. Тобто за роки користування ним абсолютно нічого вони, тобто не помінялось, нічого не поламалось, тому подібне. Один ящик, прожектор і генератор – це наше таке автономне, про яке я потім розкажу. Тепер давайте почнемо тут по порядочку з цього найменшого. Найменший ящичок буквально ми придбали недавно, тому що ми придбали такий зварювальний апарат, дуже-дуже маленький, отакий дніпроемовський. І в нас ось цей ящичок, це є для зварювального апарата. Зварювальним апаратом ми користуємось дуже рідко. Ми один раз тільки ним, навіть не ним, цим ми взагалі ще не користувались. Перший ми просто позичили, тому що ми пробували варити, ми не пробували, ми зварили стійку під камінний вклад, що нам дуже добре вийшло. І відповідно ми плануємо зварювати самостійно ці стійки, тому що з цими стійками була проблема. Їх або треба було замовляти, і там вони коштували космічні гроші, або треба було під камінний вклад, тобто ми ставили на стійку, підмуровували цеглинами, це було дуже важко, дуже, на мою думку, якось технічно нормально, тому що камінний вклад стояв на цеглі, але це було якесь дуже багато лишньої роботи. Тому придбали недавно зварювальний апарат, будемо варити стійки, коли будемо монтувати камінні вклади. Наступний наш такий ящичок, дуже старий вже, тобто цей з перших. І тут є дуже багато всякого різного. Давайте я, напевно, щоб було більш зрозуміло, я це все вигружу звідси і буду складати і по ходу розказувати. Також на деякі речі, які, типу, я знаю плюс-мінус ціну, я можу і розказувати про ціну. Так як, наприклад, варильний апарат, він коштував 3 тисячі гривень, по-моєму, якщо не помиляюсь. Ножниці по металу. Застосовуємо, коли робимо короб з нержавійки. Буває, треба дещо підкоригувати, маємо ножниці. Різні скотчі. Отакі жовті. З недавнього часу переходимо на такі кольорові, тому що вони, мені здається, що краще від цих жовтих. По-перше, краще прилипають, і коли ти потім віддираєш його, він не лишає оті такі, знаєте, липкі плями. І ось такі блискучі. Не застосовуємо. Цей скотч вже ввозимо, не знаю відколи, для чого він нам, теж не знаю, але таке собі. Возимо, щоб було. Тепер, дивіться, маємо багато таких різних гуашів, концентратів, різні кольори, тому що ми, як ви бачили, кахель не фугуємо темний, а просто промальовуємо. Тобто, якщо треба, там чорний, коричневий, змішуємо деякі. Маємо такі різні відтінки. Оливковий. Ось таке. Потім є ще ось такі у нас лаки для нігтів. До речі, беріть на замітку, лаком для нігтів можна підмалювати, якщо десь є якийсь скол на кахелю. Тобто звичайний лак для нігтів, він досить непогано працює. Але у тих місцях, де нема високої температури. Відповідно, якщо є висока температура, то використовуємо, зараз треба докупити ось такі тюбики, це є машинна фарба. Тобто у автомагазині, не автомагазині, а в магазині, де продають фарби для автомобілів, можна купити будь-який колір ось такої автомобільної фарби, і вона дуже гарно витримує температуру. Тому також є різні кольори, можна придбати і підфарбовувати кахель. Баночка для розведення затирки. Тобто, якщо ми працюємо з білими світлими кахлями, відповідно ми їх зафуговуємо. Така баночка, щоб така маленька, зручна. Диски для болгарки. Є різні. Правда, тут не знаю, що тут є, не можу відкрити. Коротше, відкрив. Маємо ось такий шліфувальний по металу і диски
яким ми працюємо, потім я розкажу про цей диск. Ми ще до нього дійдемо. І по дереву. Буває, що треба десь підлогу підрізати, щось типу того, ламінат. Таке. Сверла по металу. Купив дуже давно. Виробник, по-моєму, німецький Parkside. Дуже хороші сверла. Є такі, що ми ними, може, і не користувались ніколи, але оті такі самоходові 8-ка, 6-ка працюють безподобно, повторюю, роками. Час від часу треба загострювати, але сверла капітальні. Фарба. Чорна фарба буває, теж треба підфарбувати дверцята, щось в тому роді. Я вже про неї розказував, фірма Hansa. Дуже гарна фарба, має гарний колір, така густа, ну, суперова фарба. Кутники. Звичайний під 90 градусів. І ось такий, що має 45, такий якийсь фігуровий. Рівень метровий. Рівень, не знаю, скільки там, дещо менше. Більших нам просто не потрібно. Такі маємо 2 рівні. Цей вже теж служить роки. Не знаю його назви, назва аж стерта, але непоганий. Це якийсь Монтеро. Не знаю, недавно теж придбали, може півроку тому. Пласкогубці. Це такий невід'ємний атрибут, тому що треба загинати дріт, і пласкогубці треба, щоб були хороші. Ось такі пласкогубці, ми перепробували, вже були багато. Пласкогубці фірма Інко, щось типу того. Але, походу, такі, ну, найдорожчі, які є, професійні. Індустріал. Дійсно, Інко, а тут має писати Індустріал. Такі, ну, стає, ми дуже багато гнемо цього дроту, але їх стає дуже надовго. Ну, на рік, на 1,5 точно їх стає. Отакі гарні плоскогубці. Потім йдемо далі. Ось цьому. Пензлики витираємо, шви і бруд різний, тобто таке потрібна річ. Ножниці, теж необхідно їх мати. Рулетка, є десь ще 2, але не знаю, можливо десь у машині. Потім канцелярський ніж. Ось такий набір таких ключиків, тому що буває деколи треба відкрутити дверцята або скло, і ось такі ключики теж треба мати. По-моєму, як вони, шестигранники, якщо не помиляю, різні по розміру. Потім ось така насадка на шуруповерт. Не використовували ніколи. Це типу щось закручувати, такі саморізи, як бляху на досі. Для чого вона, не знаю, але є. Сверло, яким ми просверлюємо отвори у кахелю, якщо, наприклад, треба вивести якусь шпильку від шубера або щось в тому роді. Ось таке дніпроемовське, досить хороше. Стає надовго. Оця PH2, чи як, щось таке насадка. І така якась, не знаю, яка насадка, теж така шестигранна, щось типу того. Фломастер, ну, це таке олівці, це такі нюанси. Викрутка теж буває, ну, деколи треба, різні теж насадки. Якась така крута викрутка. Також ще міняє оці положення. Така штука. Так, і це ще не все по цьому ящику. Цей ящик такий переповнений. Йдемо далі. Тут що маємо? Маємо такі клинки. Досить хороша штука, менші, більші. Це коли ми ось цю, ви могли бачити, коли ми ось цю реєчку, коли ми чіпаємо до кутів кахелю і потім, відповідно, складаємо кахель, то буває, що треба десь-не десь підкласти, тому що кахель, він сам по собі кривий, і оці клинки дуже нас виручають. Потім різні саморізи, ну, теж буває треба. Різні отакі шліфувальні насадочки.
Є всякі різні. Рідко використовуємо, але є. Скрепки, дюбеля. Потім шайби. Різні такі гайки для подовження. Буває, треба якусь шпильку подовжити в шубері. Ну і болтики, гайочки, це ми ними фіксуємо нержавіючий короб до дверцят. Потім розпалка буває. Якщо у людей погані дрова, то треба таку розпалочку. Залишки отих шнурків, круглі. Як правило, ми використовуємо ось такий плоский шнурок, який має таку наклейку. Тобто здираємо оцю наклейку, він там прилипає. Ще один ніж. Ложка. Ложка є, це коли ми фугуємо білий кахель, то просто оцю затирку добре набирати ложкою. Ключики. Треба їх мати. Тут ще насадки оці PH. Друга, це PH, по-моєму, четверта, щось типу того. Ось такі різні малі пензлики, це коли працюємо тою самою фугою. Тобто треба, якщо цей світлий, то ми зафуговуємо світле, а оцим темним, то ми замальовуємо отим концентратом. Тобто, якщо кахель коричневий, зелений і тому подібне. І маємо ще такі дві штучки цікаві. Це є такі зубні приладдя, не знаю, яку вони назву мають, також використовуємо, коли фугуємо білі світлі кахлі. Там щось треба підшкробати і тому подібне. Така корисна теж річ. Давайте переходимо до цього ящичка. Перед тим можна показати наш перфоратор. Дніпро М, як не дивно. Купили приблизно півроку тому. До цього у нас був ідентичний, ну, можливо, там зараз якась вже модель інша, щось типу того, але він у нас дотепер є, щоб ви розуміли. І цей перфоратор робив приблизно 2,5 роки без ремонту. Потім ми його здали в ремонт, там, не знаю, якісь були дрібниці. Ремонт вийшов, по-моєму, якщо не помиляюсь, 70 гривень. Відповідно, він у нас є дотепер, тобто він працює, просто він вже, ну, так як резерв у нас стоїть, купили ідентичний. Для наших потреб стає з головою. Тобто ми, що ми переважно робимо, це розмішуємо суміш міксером. Ну, буває, інколи треба щось підштрабити, тобто отакий перфоратор. Потім. Ящик ось такий великий. Також давайте я його розгружу і потім покажу, що всередині. Наша табуреточка. Використовуємо для того, щоб ставити на неї відро з розчином. Табуретка дуже крута. По-перше, вона має отакі, типу, її можна по висоті зменшувати, збільшувати. От бачите, тут є такі, типу, зажимаємо. Можна зменшити. Одним словом, відрегульовуємо висоту, ту, яку нам потрібно. Має такі ще ніжки, заглушки, але ми їх, коли кладемо їх в ящик, забираємо, тому що вони заважають. Потім ось так у нас табуреточка стоїть. Основний наш зачищальний інструмент – це болгарки. Болгарки від Дніпро М. Що сказати про болгарки? Оця наша болгарка без регулювання оборотів. Її треба поставити пам'ятник. Вона у нас відслужила вже роки 3, і з нею дуже мало проблем. Останній раз, що було, то поміняли кнопку. Кнопка навіть буквально нова. І ця болгарка, ну, суперова. А вже от купили ідентичну болгарку, але з регулюванням оборотів. Ця куплена роки, напевно, 4 тому. Ця куплена рік тому. В ремонті вже було дуже багато раз. Ну, напевно, нам не пощастило з нею, але маємо 2. Відповідно, коли навіть маємо 3, потім ще покажу 3, але вона така акумуляторна.
Але так для запасу возимо 2. Буває, якщо вони 2 працюють одночасно, тобто не поламана оця, що з оборотами, то на одній стоїть круг, яким ми ріжемо цеглу, на іншій стоїть круг, яким ми ріжемо кахель. Ось так. Тепер далі. Давайте вже, якщо про круги, давайте розкажу про круги. Круг, яким ми ріжемо цеглу, Дніпроемовський, не знаю його назви, ну, типу, з такими прорізами він є найдорожчий. Потім круг, яким ми ріжемо кахель. Це такий основний круг наш. Пробували ми колись і дістари, і ще різні, але дістар, чим нюанс був? Дістар сам по собі він є тонкий круг, а в нас нестандартний різ, тобто коли ми підчищаємо кахель, ми не ріжемо його, а ми його типу з боків. У нас постійно ось такий різ йде бічний, ми зшуровуємо. І в дістарі у нас був такий нюанс, що це напилення, воно ще практично було повністю ціле, але оцей бік ми шурували і він просто лопнув надвоє. Відповідно, Дніпроемовський круг, ось такий, у нас тут ще є новий, зараз я скажу його назву, Екстра Керамік. Ось такий Екстра Керамік Дніпроемовський круг, він є товстий. І відповідно нам його вистачає як і оцього напилення, так і він ніколи тут, у нас не було випадків, щоб він з боку, оця бляшка була шурована. Тому ось таким кругом ми користуємось вже дуже довго. Дехто нам там пише в коментарях, чому не дістари. Ну, відповідь така, дістар по напиленню суперовий, але він тонкий. Ну і маємо такий круг ще, не знаю, для металу просто возимо. Потім наші камінчики, якими ми підшуровуємо кахель. Різних фракцій. Теж вже такі деякі шуровані. От купуємо ось такий круглий. Оце ті самі, але вже шуровані, бачите? Типу, розрізаємо його і це у нас середня фракція. А найтонший у нас є ось такий від коси. Тобто заправляти косу, теж вже шурований, треба поміняти. Тобто маємо такі 2 фракції. Тобто спочатку під болгаркою працюємо, а потім вже кругами. Потім можна оцей переноска. От що я казав, що би хотів поміняти ось цю переноску, ніяк не можу знайти ту, яка мені потрібна. Ця переноска як переноска, вона дуже масивна. А є такі закордонні переноски, які типу кабелю не видно, які є у такому пластмасовому коробі. І вони, відповідно, може бути та сама довжина, але вони набагато менші. А так як нам оця компактність грає роль, то цю переноску я вже мрію поміняти дуже довго, але не можу знайти ту, яка мені потрібна. Тому ось така переноска, я не люблю ось такі переноски. Ну, але поки що маємо, що маємо. Той самий міксер, яким ми мішаємо розчин. Міксер під перфоратор. Ось з таким закінченням. Наші зажимчики, якими ми прикріплюємо кахель до наших планок. Вони є, до речі, саморобні, тому що хтось питав, де можна таке придбати. Ніде. Це просто звичайні саморобні зажимчики з того самого дроту, яким ми фіксуємо кахель. Потім оці ковшики, просто ними набираємо суміш, або якщо працюємо глиною, то глину, пісок, ось такі 2 ковшики. Такий молоточок, німецький молоточок, куплений на нашому місцевому автобазарі. Молоточок супер, ну єдине, що треба постійно намочувати, бо оце, бачите, що ця ручка злітає. Але коли поставити його у воду, він набухає і сам по собі молоток суперовий, він важкий і цеглу розбиває чудово. Мочалка. Шпателі невеличкі, для коли заробляємо гіпсом і клеєм шви. Ну і взагалі така потрібна теж річ, бо коли клеєм працюємо і тому подібне.
Оці, я не знаю, як це назвати, кельня чи як, ну, тобто ви розумієте, що це таке. Такої форми також нема, але мені дуже зручно отак працювати. Відповідно, ми купуємо такий квадратний, який є в будь-якому магазині, і вирізаємо ось такий. Тому що з часом, з роками він у нас там був, це, якщо не помиляюсь, третій вже за 7 років, тому що вони стираються, стають такі дуже-дуже тонкі, такі, ну, як жилетка. Ось таке. Слід зауважити ще, що ми приїжджаємо практично з усім своїм. Тобто навіть от відра ми беремо свої. Тому, ну, я зараз не буду вам розказувати про відра, але у нас є от таке загальне відро, де ми розмішуємо розчин. І такі різні маленькі там черпачки на воду і тому подібне. Тут поліроль, яким ми, коли закінчили, поліруємо кахель. Поліроль на восковій основі, це може бути будь-який поліроль для панелі автомобіля. В даному випадку ось такий автодрайв. Світло. Досить важливе світло. У нашому випадку воно важливо, тому що ми знімаємо відео, нам потрібно світло. Але навіть якщо б ми не знімали відео, я просто не розумію людей, які працюють на помацки. Тому я люблю, коли дуже багато світла, і навіть незважаючи на те, чи знімаємо відео, чи не знімаємо. Тому що треба працювати, треба бачити, що ти робиш, і треба багато світла. Ми маємо ось такі два прожектори 100 ваттні, один ось такий, а один ми зараз ним освічуємо. Ось тут практично ідентичний прожектор. Також можна наголосити про стійку для світла. Для цього ми використовуємо ось таку стійку. Це є не стійка від прожектора, це є стійка від нот. Тобто такий, я купив, тут була нотна, не знаю як назвати. Тобто коли музикант, наприклад, на скрипці чи там на іншому інструменті, оця стійка, на якій стоять ноти. Знайшов я її також на місцевому автобазарі. До речі, на нашому місцевому автобазарі я дуже багато чого знайшов, тому що там закордонні речі, і вони набагато міцніші. Бо навіть та сама стійка недавно теж шукав для ось цього прожектора. Наприклад, нова стійка китайська коштує 800-1000 гривень. Ну, вона з такої бляшки, що просто не передати словами. Ця стійка коштувала гривень 300, напевно, але тут такий метал, що я думаю, що це практично вічне. Але шукав я для цього, не знайшов, і відповідно буду використовувати, принаймні на перший час, а може і на постійній основі, ось такий свій старий штатив. Прикольна штука, теж міцний, і прикол в тому, що навіть не треба нічого переробляти. Просто я дав сюди болт і зачіпаємо гаючкою і маємо таку готову стійку. І на цьому місцевому, повторюю, автобазарі отакі штативи, вони 300-400 гривень. Недавно бачив за 800 просто такий алюмінієвий, просто потужний, класний. Тому оце такий варіант для того, щоб чіпати прожектори. Взагалі, я думаю, що суперовий. Потім буває, що працюємо на холодних об'єктах, відповідно маємо ось такий обігрівач, який дує повітрям. Єдиний його мінус, що він дуже роздуває порох. Тобто по теплу він супер, ти включив і тепленько, супер класно, але пороху ціла кімната. Оце такий мінус, тому стараємося працювати на об'єктах, де тепло, і рідко його використовуємо. Пилосос. Пилосос фірми Штиль. Але у нас є ось там ще один пилосос. Правда, я не хочу його зараз розпаковувати, але зараз я розкажу, в чим справа. Пилосос фірми Штиль, ось така модель, яка має назву SE33. Він чудовий, чесно кажу. Він є невеличкий, компактний, він має дуже добру тягу, тобто і дуже легкий у використовуванні. Тобто тут є у нас фільтр всередині і є першочергово були ось такі мішки одноразові. Такі одноразові, суто штилівські, ось такі. Але одноразові мені не підходять, тому що у нас дуже багато бруду, і за щораз купувати ось цей мішок не дуже, якщо чесно, вигідно, тому що вони там коштують
ну, трохи коштують. І ми тут поставили ідентичний від Дніпро-М, є, можна купити в Дніпро-М, який можна відкрити і висипати сміття. Але, незважаючи на ці всі плюси, було в нашій практиці був один мінус. Мінус полягав в тому, що після 2 місяців користування цим пилососом він згорів. І скажу вам, що він не згорів від того, що ми його перевантажили, тому що до інструменту особисто я ставлюсь дуже бережно, і він був практично новенький пилосос, але чогось згорів. І така у нас була неприємна ситуація. Він був на гарантії, звичайно, ми принесли його в ремонт. І що мені не сподобалось, я не знаю, як де, тобто в яких містах, але у нас в Івано-Франківську сервіс штиля, м'яко кажучи, дуже-дуже мені не сподобався. По-перше, це є термін. Ми чекали місяць часу, щоб нам зремонтували ось цей пилосос. І за той час, зараз я докажу про це все інше, але за той час ми купили Дніпро-Емовський пилосос, дуже подібний, найменший пилосос в Дніпро-Емі, практично того самого розміру. Єдине, що ця труба у Дніпро-Емовському набагато довша, що мені не подобається, якщо чесно. Тому що там такої труби, там метрів, напевно, 3 чи що. І, тобто оцей розмір труби мені, він суперовий. Тобто приблизно тут є, може, 2 метри. Там забагато тої труби. І до чого я веду, що за той час, просто щоб бути з пилососом, бо місяць часу без пилососа нам не підходило, ми купили Дніпро-Емовський, який, до речі, ось там в ящику, ми користувалися ним один-єдиний раз. Тому що після ремонту, слава Богу, цей вже більше не ламався. Але який нюанс був, докажу вам про цей сервіс. Місяць часу ми чекали на цей ремонт. Ставлення оцих продавців теж таке, знаєте, бажає бути краще. Якщо ти приходиш в Дніпро-М, там біля тебе танцюють, співають, пропонують каву і що не хоч. Тут таке воно все, знаєте, якесь сонне, мляве, хамливе і тому подібне. І Бог з ним. Єдине, що ще такий нюанс був, коли мені принесли пилосос після ремонту, я його не впізнав, тому що я здавав новий пилосос, а мені принесли, він був такий вбитий, що я спочатку не повірив. От навіть погляньте, отут оці, ще з того часу, це вже не можеш відтерти. Оцю верхню кришку я взагалі не впізнав. Я ще навіть спеціально передивлявся оцей штрих-код, тому що я не повірив, що мій пилосос. Тобто, як за місяць часу в ремонті його могли, візуально вбити. Це мені дуже не сподобалось, але вже, маємо, що маємо. З того часу він працює, це його основна функція, але такий досвід був у мене гіркий з цим пилососом штилівським. І це є один з, така, знаєте, відповідь на питання, чому у нас так багато Дніпро-Ему. Тому що, можливо, якість там не така, як в німецьких інструментах, але нам важливо сервіс і обслуговування. Коли ти приносиш інструмент, і буває навіть той самий день тобі віддають цей інструмент з ремонту. Це мені дуже важливо, тому що у нас, наприклад, коли є такий сезон, літо, осінь, у нас дуже великий наплив роботи, і ми не маємо часу чекати місяць на ремонти. Тому це мене підкуповує, і це мені подобається. Відповідно, ставлення всіх продавців, в який Дніпро-М я б не зайшов в будь-якому місці, це є, тут нема що приховувати, це є привітний персонал, і ніколи у нас за роки роботи не було ніяких абсолютно нюансів і абсолютно ніяких проблем. Ось така відповідь, чому ми, в першу чергу, чому ми користуємося інструментом Дніпро-Емовським. Тепер далі. Давайте перейдемо до нашої автономної роботи на акумуляторах. Після початку повномасштабної війни ми придбали акумуляторний інструмент, тому що війна, але працювати треба. І ми приїжджали на об'єкти, і бувало, що не було цілий день світла. Тобто на годину включали. Тобто було багато нюансів, але цим інструментом ми зробили дуже багато роботи. Тому ніколи не жаліли, що ми його придбали. Навіть зараз, коли є світло, буває, ти просто треба щось підрізати, ти береш оцю акумуляторну болгарку і набагато зручніше.
Давайте розкажу. Перший це є такий прожектор. Коли нема світла, він нас повністю задовольняє, тому що ми працюємо тільки, ну, це як основне живлення світла. Вистачає батареї надовго, має різні режими. Такий цікавий прожектор. Потім болгарка. Ось така у нас акумуляторна болгарка. В загальному можна оцінити це на той час. Це було приблизно 1,5 роки тому ми це купували, тому що не відразу світло виключали. Ну, це було дорого, це було десь, тобто весь цей акумуляторний інструмент, він, напевно, в районі 25 тисяч гривень нам обійшовся, тому що самі оці акумулятори дуже дорогі. Така болгарка. Потім по акумуляторах ми маємо 4 акумулятори. 2 акумулятори у нас є 6 амперні, а 2 акумулятори у нас є 4 амперні. Ось такі 4 акумулятори. До речі, один на нашому перфораторі. До речі, відразу про перфоратор. Такий перфоратор. Для розмішування розчину нам його стає. Тобто він не є там супер якийсь потужний, але розмішати мертель стає. Буває навіть дещо там теж підштрабити, задюбелити, достатньо цього. Потім, єдиний мінус, який я зробив, це придбав зарядне, таке одинарне, і це незручно, тому що є ще в Дніпроемі такі подвійні, треба було брати все ж таки то подвійне, бо бувало, коли нема світла, коли воно включається там на 2 годинки, треба зарядити тобі 2 батареї, ти мусиш чекати, і це трохи незручно. Також ще, до речі, таке досить цікава штука. Такий адаптер є, він має ліхтарик такий дуже маленький, але бувало, що там, наприклад, нема світла, ми там вже ночуємо, лягаємо спати, собі включали ось такий, воно так, як така, знаєте, такий нічничок. І, відповідно, має тут такий USB-вихід, можна було зарядити телефон. Такий собі павербанк. Так як я сказав, мінус, що треба подвійне зарядне, це однозначно. Ну і такий невеличкий маємо шуруповерт. Такі 4-амперні батареї. Тож для нашого, ми користуємося шуруповертом дуже мало, тому нам стає 2 батареї. Ну і відповідно зарядне до цих батарей. І на випадок того, коли світла взагалі вже нема дуже довго, тобто ти вже використав всі 4 батареї, а працювати треба, а світла нема, ми придбали ось такий генератор невеличкий. Буду чесним, ми ним ще не користуємося. Тобто він працював, але не заряджали ми ним оці батареї, тому що, слава Богу, світло є і не доводилось це робити, але все ж таки він у нас постійно в машині. Можна, отут він має таку розетку, ним можна зарядити акумулятори, також він має ось тут теж USB-порти, можна відразу телефон заряджати, або там камеру. Ну і, звичайно, ще має такий від прикурювача, ним можна навіть прикурити акумулятор, тобто автомобіль, коли у вас розряджений акумулятор, можна прикурити і завести автомобіль таким генератором. Також дуже корисні речі, це є така маленька драбинка і ось така наша рештовка. Наша рештовка – це для нас такий, знаєте, дуже цінна річ. Зараз про неї розкажу, але давайте про драбинку. Драбинка, до речі, куплена на тому самому місцевому автобазарі, закордонна, видно все по тій якості, по збірці. Фірма має назву Хайло. Ось така Хайло. Ну, що про неї розказувати? Драбинку, суперова драбинка. Коштувала 2 роки тому 300 гривень. За такі гроші ви просто аналогу не знайдете. І, відповідно, наша рештовочка. Рештовочка фірми Krause, німецька. Ось така
Рештовка безподобна. Ми колись працювали з різних там столиків, ну, було всяке різне. Потім ми працювали у людей і побачили ось таку рештовку, ми попрацювали той об'єкт на ній, і ми просто вже шукали її, тому що без неї ми вже не уявляли нашої роботи. Відповідно, ми не уявляємо нашої роботи без неї і тепер. Тобто один раз було, ми їхали і не взяли рештовку, тому що їхали далеко і думали, що, не знаю, що ми її не брали, але тепер беремо навіть і в далекі дороги, але працювали один раз без неї, це було дуже важко. В чому її така особливість? Особливість в тому, що вона, давайте, напевно, я попробую її зняти, хотів не знімати, але давайте. Це є такі розпорочки. І рештовка складається з двох секцій драбини, які ми просто розкладаємо. І трап. Давайте трап я не буду вже знімати, ви бачите прекрасно, який трап. Це є металічна основа і ось така якась така пропитана фанера, яка не боїться ні вологи, ні тобто основне, що вона не боїться, це вологи, вона не набухає, і у нас вона вже, ця рештовка, роки 4, напевно, і вона практично, яка була куплена в той час, така і залишилась. Єдине, що колись на неї впала дуже така велика бетонна брила, приблизно 100 кг, і вона те, що було, її вигнуло. Але ми порівняли її з того часу, тобто їй абсолютно нічого не бракує. Також плюс тим, що ми можемо її регулювати по висоті, відповідно від цього першого щабля і аж до, було ж навіть ми ставили на цей, на останній не ставили, тому що це не рекомендовано. Тут, до речі, є така ще детальна інструкція, типу, що можна робити, що не можна. До речі, на той щебель, на який ми клали максимально, вже не можна, але ви знаєте, що такі ми люди, що навіть якщо не можна, ми будемо це робити. Але я скажу, чесно, що ми клали не один раз, тобто проблем ніяких не було. Але не рекомендовано. Тобто рекомендовані оці 3 щеблі, це така, знаєте, робоча висота, але щоб ставити на цей, то треба, щоб вже було щось дуже високе. Відповідно, у нас було там 2 чи 3 об'єкти, що були дуже високі каміни, і ми ставили аж на цей. Тому ось така рештовочка, це є щось невід'ємне в цій справі, і відповідно не тільки у пічництві, а я думаю, що таку рештовочку повинен мати кожен майстер, який робить внутрішні роботи. Це для якихось шпаклівок, стелі. Тобто ось така суперова рештовка. Тож, друзі, маємо таку розповідь про наші інструменти, про наше обладнання, про те, чим ми працюємо. Я говорив дуже швидко, тому що хотів, щоб відео було таке змістовне, коротке і по суті. Якщо я через цю швидкість дещо пропустив, ви обов'язково питайте у коментарях, і я вам дам відповідь. Але так, аналізуючи все сказане, розумію, що практично нічого не пропустив, практично те, що я хотів вам донести, я доніс. І це відео не тільки про наші інструменти, це відео можна, знаєте, так, зробити такий висновок в загальному, що інструменти насправді мають дуже важливе значення. І не тільки самі інструменти, а навіть як вони поскладені і в якій вони зберігаються чистоті і тому подібне. Тому що, не знаю, можливо, я буду помилятись, але я ніколи не бачив майстра, який прийшов там з якимось пакетом або відкрив багажник і там оті інструменти, знаєте, треба там то шукати, перебирати, щоб той майстер зробив якусь якісну роботу. Тому що це, на мою думку, така, знаєте, основа закладена з інструментів. Якщо в тебе все у порядочку в голові, в тебе буде все у порядочку з інструментами, і, відповідно, у тебе буде все у порядку потім із роботою. Якщо якась з цих ланок порушена, то я думаю, що чекати чогось такого, знаєте, надзвичайного від людини, яка не вміє просто, не має повагу до тих інструментів, якими вона працює, то чекати від такого майстра, не чекайте чогось такого суперового. Можливо, це моя суб'єктивна думка, можливо, я тут не маю
тобто я помиляюсь, але, як правило, так воно є, тому що працюємо не перший рік і щось вже та й трохи побачили, якщо чесно. Ось так. Всім, як завжди, дякую за перегляд. Всім, як завжди, нагадую, що ваші коментарі, які для вас абсолютно нічого не вартують, тому що це пару раз натиснути пальцем по екрані, але ці ваші коментарі і ваші вподобайки, а ще ваші поширення наших відео у своїх соцмережах, вони просувають наш пічний контент. І давайте я буду чесним, якщо я скажу, що я хочу, щоб цього не бачили люди, щоб наша сторінка була невідома, відповідно, я збрешу. Тому що для чого це все взагалі робити, щоб цього не бачило. Так, я хочу, щоб наша сторінка, щоб її бачили ще і ще більше людей, щоб це бачили люди по всьому, не побоюсь цього слова, світу. Так що не жалійте коментарів, не жалійте пальчиків, не жалійте поширень. Поширюйте наш пічний контент, а ми, у свою чергу, будемо мати ще більше заохочення, щоб показувати вам ще і ще більше наших пічних, теплих відеороликів. Всім па-па, бувайте здорові!